Бюджет Закарпаття 2020 прийнятий. Загальний обсяг – майже 2 мільярди 300 мільйонів гривень. А це майже втричі менше, ніж минулоріч. Одна із причин – відтепер усі соціальні програми фінансуватиме профільне міністерство. А це ресурс у розмірі понад 2 мільярди гривень. А також із другого кварталу 2020 року медзаклади третього рівня забезпечуватиме Національна служба здоров'я. Із обласного бюджету на це витрачали у рік майже 700 мільйонів гривень. Не забули і про дороги. Для Закарпаття у 2020-му із держбюджету виділять субвенцію у розмірі понад 400 мільйонів гривень. Якщо в 2019 році основну питому вагу у видатках займала охорона здоров'я, майже 50, то тепер вже в лідери виривається в нас освіта, 44%, у бюджеті 2020 будуть займати видатки на освіту. Стосовно новинок, в першу чергу хотілося б відмітити, що серйозний ресурс досить виділено на фінансування обласних програм. Планується їх фінансувати 50, і сума понад 208 мільйонів гривень.